Всім привіт! Я вам покажу дуже зручні ось такі літні комплектики для хлопчиків від бренду Carters. Ми маємо класні футболочки, а також шортики. Це є 100% бавовна, тому дуже м'який і приємний матеріал. Ось такий класний принт з динозаврика. Це дуже круто виглядає. Короткі зручні рукавчики. Ось така мінімалістична стічка-комірець. І для зручності при одяганні маємо спереду три гудочки. Середині той самий матеріал вовняний, тому вони будуть м'які і приємні на дотик. Шортики дуже класні, вони йдуть такі ніби під джинс. Маємо зручну поясочку, імітацію кишенів спереду. Ось так вони виглядають ззаду, вони такі вільні, комфортні, максимально класні для літнього періоду. І на нашому сайті ilovemommy.com.ua такий самий комплект, такий ще іншого кольору. Ось такі шортики в клітинку і яскраво-оранжева кофтинка. Дуже класно також виглядає, можете собі обрати, який комплект вам сподобався більше. І щоб вдало вибрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua в таблицю розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити ці комплектики онлайн, навіть не виходячи з дому, друзі, що значно зекономить вам час. Тож бажаємо вам вдалої покупки!